Якщо вам наскучив міський гомін та з'явилося бажання вибратись на природу, а їхати за місто зовсім не хочеться, то виберіть для проведення свого вільного часу парк «Київ в мініатюрі». «Київ в мініатюрі», який знаходиться в мальовничому місці на березі Дніпра в гідропарку біля ресторану «Млин». Запрошує у саме маленьке місто України. Своєю різноманітною колекцією споруд в масштабі 1:33 парк «Київ в мініатюрі» відображає сучасне місто Київ з найбільш відомими пам'ятками архітектури. Парк відкрився 23 червня 2006 року. Площа мініатюрного міста – 1,8 гектара. На виготовлення всіх 48 макетів пішло майже 4 роки. На цей час населення міні-Києва становить 700 мешканців і зростає з кожним днем. У міні-містечку є свій міні-хрещатик з Майданом Незалежності, а міні-Дніпро перетинає 4 головні мости – Московський, Пішохідний, Метро та Південний. У парках та скверах міні-Києва розташувалися пам'ятники найбільш відомих діячів культури, політики та мистецтва України. А в аеропорту Бориспіль приземлилися 5 літаків з різних куточків світу. Парк став улюбленим місцем не тільки киян та гостей міста Києва, а в останній час сюди приїздять весільні ескорти. Молоді подружжя за деякий час можуть побувати в усіх історичних куточках Києва. Також у парку можна проводити весільні обряди. Такі парки є в багатьох країнах світу. Вони існують під патронатом держави і являються національною гордістю країни. Творчий колектив макетної майстерні парку впевнений, що це місце стане культурно-освітнім центром Києва. В цьому мальовничому куточку знаходиться один з найкрасивіших ресторанів Києва. Тихий блиск води і шелест листя створює романтичну атмосферу, яка спонукає до дружньої бесіди після відвідин парку «Київ в мініатюрі». В ресторані «Млин» ви можете обмінятись враженнями і поповнити сили вишуканою кухнею.